Судовий процес у справі Юрія Капустинського, про який ми вас інформували більш ніж півтора року, нарешті завершився, і суд оголосив вирок. Разом з обвинувачуваним фінальні акорди цієї резонансної справи слухав і наш кореспондент Роман Єльчанінов. Ніщо не триває вічно, і будь-яка ситуація рано чи пізно обов'язково завершується. Проте в однієї історії фінал щасливий, а інша з нотами суму. Минуло майже півтора року відтоді, як стартувала справа, головними героями якої стали Юрій Капустинський та Ольга Віжлінська, і нарешті наступив довгоочікуваний для всіх фінал. Півтора року судової тяганини, розборок, хто правий, а хто винний. Розглядали справу спершу в одному залі засідань, далі через ремонт перенесли в інший і знову повернулись до вже оновленого першого залу суду. Ще на своєму початку справа набула суспільного резонансу, і ось уже відбулось останнє слухання по справі, на якому учасники процесу, до речі, так і не дійшли спільного знаменника. Востаннє у залі судових засідань Бродівського районного суду учасники висловлювали свої думки, востаннє обвинувачений та потерпіла переконували суд у своїй правоті, востаннє сперечались адвокати, відстоюючи права своїх підзахисних. До останнього Капустинський заперечував свою причетність до пострілів у Ольгу, та до останнього Віжлінська обвинувачувала Юрія в тому, що він намагався її вбити. Проте завершились дебати, і у залі суду прозвучала фраза «іменем України», що означає завершення судового процесу та проголошення вироку. До самого вироку, який, мабуть, був водночас і передбачуваним, і несподіваним, ми повернемось пізніше. А зараз пропоную зробити невеликий екскурс судовими засіданнями, які більше року вирішували долю обвинуваченого. Під час усіх слухань найбільшим питанням було, хто ж все-таки вчинив цей злочин. Спершу Юрій не давав жодних свідчень та пояснень по справі, і єдиним доказом, де він визнав свою провину, був відеофайл з допитом обвинуваченого у Золочівському відділі поліції відразу ж після затримання. Оскільки через порушення норм КПК суд визнав доказ неналежним, його перестали досліджувати. Проте і тут не все однозначно.
На відео чітко видно адвоката Юрія В'ячеслава Мисика, який сидить поруч зі своїм підзахисним і ніяк не реагує на порушення, про які згодом стільки говорив на судових засіданнях. Враховуючи, що показання підозрюваного Капустинського під час слідчого експерименту отримано без повідомлення йому права, своє право відмовити скерування показань та не відповідати на запитання, суд приходить до переконання, що отриманий в результаті такого порушення доказ протокол слідчого експерименту необхідно визнати лише видано допустимим доказом у справі. Свідчення бродівських та львівських лікарів внесли ясність у справу. Так Юрій категорично заперечує, що стріляв у потерпілу, проте, судячи з показів медиків, фігурує термін «штанцмарки», що означає «постріл в притул» або «з вкрай близької відстані». На момент злочину в автомобілі був лише Юрій, тому окрім нього стріляти в Ольгу більше ніхто не міг. Враховуючи характер ран, малоймовірне утворення від рикошету. Так, ми не можемо самі собі заперечувати. Ми ж кажемо, що якщо було притул, то зрозуміло, що то не може бути від рикошету. Якщо були перешинки газу в ранах, як каже лікар-нейрохірург, то зрозуміло, що то не може бути від рикошету, то дуже близька відстань була пострілу. Смішно звучить версія Капустинського, що це зробив хтось невідомий з пістолетом у руках через відчинене вікно автомобіля. Неабиякі сумніви викликало й те, що він керував автомобілем з відчиненим вікном за 5 днів до початку зими. Можу пояснити, чому в машині по боку було відкрито таке вікно? Я не знаю. Можна було відкрити, якщо вона... Цілий час взагалі. Поїхали з відкритим вікном, це дуже? Під час інтерв'ю Ольга чітко вказала на те, що Юрій заздалегідь спланував цей злочин. І впродовж усіх засідань дотримувалась тієї ж думки. Тобто, на вашу думку, це все було сплановано завчасно? Я думаю, що так. Кожна деталь, він дуже чітко розповідав працівникам поліції, коли давав покази перші свої, працівникам поліції, слідство, він дуже чітко секретарі відтворював і говорив. Тільки, я навіть дивувалася, як можна кожну деталь запам'ятати. Тобто, наскільки я зрозумів, він хотів вас вбити? Так, він свідомо вбивав мене, і, напевно, хотів мене вбити. На моє запитання, чи знала Ольга Юрія до цієї ледь не фатальної зустрічі, вона відповіла впевнено і не задумуючись. Ви його до того знали? Проте під час перерв у судових засіданнях Юрій неодноразово звертався до неї, наче до давно знайомої людини. Під час засідань частенько проскакувала інформація про причетність Капустинського до азартних ігор, зокрема до покеру. Про це говорили усі. І потерпіла Ольга Віжлінська. Хоча при обшуку вилучили з нього грані публіки, і покер, і багато ми чули від слідчих, покер, що в ньому є борги великі, і через це він вчинив цей злочин. І мама Юрія Оксана Капустинська. Нам не звичайно грали нарди, звичайно грали шашки. Ну а так покер він ще грав, Юра, але я не знаю, наскільки то було серйозно. Дивною була позиція дружини Юрія про відшкодування грошової компенсації. Якщо Капустинський не стріляв у потерпілу, то за що ж тоді платити гроші? Чи мали ви спроби якось матеріально відшкодувати витрати, моральні, матеріальні, потерпілі? Так, ми говорили про це. Ми говорили, я просила дозволу відшкодувати їй матеріальну моральну шкоду. Хоча до матеріального на перший час, вона говорила спочатку, що не можу оцінити моральну шкоду, хоча б тільки матеріальну шкоду. Ми домовилися, потім вона сказала, що можна приїхати привезти гроші в сумі 30 тисяч гривень. Я сказала, що частково я можу відшкодувати матеріальні затрати. Хоча вже через декілька засідань під час допиту обвинуваченого судді теж поцікавились тим питанням. Проте адвокат взяв на себе ініціативу за відшкодування моральної та матеріальної шкоди. Добре, та шкода відшкодована? Ну, так. Ми намагалися, наскільки я чую, захисник відшкодувати. А
чого ви намагалися відшкодувати шкоду, якщо ви їм нічого поганого не зробили? Що ви відшкодовували, збиралися? Людей, які ви намагалися допомогти? Це вона повинна вам ще за те, що ви намагалися врятувати їх життя? Я не сподіваю про те, щоб ті шкода була реально хоча б відшкодована. Чому? Ну, поясніть, я не розумію. За лікування в госпіталі. Ні, так чому лікувати? Чому людина, яка не спричинала жодних тілесних ушкоджень, повинна відшкодовувати тій людині, якої є ті тілесні ушкодження, якусь матеріальну витрату, бо дайте навіть одну гривню. До речі, адвокат Капустинського чи не найчастіше під час судових засідань, коли на поставлені запитання Юрій не знав, що відповідати, нагадував йому зміст статті 63, тобто право на відмову давати свідчення проти себе та своєї сім'ї. Отож, справа дійшла до логічного завершення, і на останньому судовому засіданні у залі Бродівського районного суду усі учасники процесу мали змогу висловити своє бачення та переконати суд у своїй правоті. Першим у судових дебатах надали слово прокурору. Призначити Капустинському Юрію Богдановичу остаточне покарання у вигляді позбавлення волі на строк 12 років з конфіскацією майна. Далі висловлювала сторона потерпілих. Скільки ще потрібно жертв, щоб цей вбивця поніс справедливе покарання? Таким чином прошу найвищу міру покарання, а також прошу суд взяти до уваги, що держава завдяки закону Савченко вже подарувала йому 1.5 роки. І це, на мою думку, більш ніж достатнє пом'якшення. Таким особам не місце в суспільстві. Найголовніше питання, яке суд повинен поставити на речі кімнаті, чи є у моєї довірники, потерпілої жінки, підстави обговорювати обвинувачення. Вона його бачить вперше. В неї причин між ними не було ніяких стосунків, не було любові, ненависті, злості чи чогось іншого. Вона називає одну людину, як вона логічно пояснює. Очевидно, що якби Бог забрав її життя, ситуація була зовсім складніша. Можна було придумати що завгодно, але є особа, яка прямо вказує, прямо звинувачує по процедурі передбачення КПК людини. Прямо вказує на дії, причому з винятковою пам'яттю, винятково послідовно, логічно пояснюючи всі речі. У зв'язку з цим прошу суд призначити покарання за замахом на вбивство у розмірі 10 років позбавлення волі. Законодавець так специфічно побудував правові норми, що не дозволяє нам призначити ні менше, ні більше. 2/3 і не менше, оскільки стартує з 10 років. Вважаю, що така міра покарання справить функцію загальної превенції, попередить можливість вчинення іншими особами. Цей злочин, дякуючи в тому числі Бродівському телебаченню, з жорстокості вчинення, набув небувалого розголосу. Люди це питання говорять під церквою, люди задають питання в транспорті, публікуються з обіцяним засобом масової інформації. Вирок, в числі іншого, попередить інші такі подібні злочини, оскільки дуже багато осіб не дають собі звіту, коли вчиняють подібне. Не буду повторювати одне і те ж саме, я підтримую думку прокурора, адвоката і моєї дружини, і вважаю, як дати йому як найвищу міру покарання, тобто довічне позбавлення волі. Наостанок мав останнє слово сам обвинувачений. За 30 років я ніколи не порушував закон, порушувати я ніколи не збираюся. Перше місце в моєму житті займає сім'я, батьки, щоб я там, намагався щось чи красти, чи комусь завдати шкоду тим більше жінці. Я не злочинець, ніколи не порушую. Звичайно, що я жалкую, можливо, десь були такі моменти, треба було зателефонувати, там, можливо, ще щось. Ну, в цей момент над тим не думалося, воно все якось було в такому шоковому стані і дуже швидко. Так, можливо, потрібно. Але Ольгу я не стріляв і нічого погано там і в мене не було. Ваша честь, враховуючи випадене, прошу суд виправдати громадянина Капустинського Юрія Богдановича, обвинуваченого у вчиненні кримінальних правопорушень, передбачених частиною 2 статті 15, пунктом 6 частини 2 статті 115 та частини 3 статті 289 Кримінального кодексу України за пунктом 3 частини 1 статті 284 Кримінального процесуального кодексу не встановлені достатні докази для доведення обвинуватості особи в суді і вичерпані можливості їх отримати. Ваша честь, дякую за увагу.
Надіюсь на вашу справедливість і розсудливість. Ваша честь, закінчу свою промову такими словами. Незалежно від того, що відомо судді, суддям, суд повинен базуватись на фактах, на голих фактах. Емоції тут ні при чому. Є факти вини людини, судді. Немає фактів вини людини. Не хотілося б, щоб суд при прийнятті рішення якимось чином допрацьовував за те, що не було допрацьовано на досудовому слідстві. Дякую, ваша честь. І зрештою дійшла черга до самого вироку по справі. Капустинського Юрія Богдановича визнати винним у вчиненні злочинів, передбачених частиною 2 статті 15, пунктом 6, частиною 2 статті 115, частиною 2 статті 146, частиною 3 статті 289 КК України та призначити йому покарання. За частиною 2 статті 15, пунктом 6, частиною 2 статті 115 Кримінального кодексу України у виді 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. За частиною 2 статті 146 КК України у виді 1 року позбавлення волі. За частиною 3 статті 289 КК України у виді 7 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Відповідно до частини 1 статті 70 КК України визначити остаточне покарання та сукупністю злочинів шляхом часткового складання у виді 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Строк відбуття покарання Капустинському Юрію Богдановичу рахувати з моменту фактичного затримання, тобто з 25 листопада 2013 року. Тож нехай ця ситуація буде всім уроком. Будьмо обережними перш ніж щось зробити, адже необдумані вчинки можуть мати трагічний результат. У випадку з Юрієм Капустинським – це 12 років в'язниці. Моторошна лише одна думка про це. Але ніщо не залишається безкарним. Кожний вчинок має свою ціну, яку рано чи пізно все одно доведеться платити. І якщо на землі не понесеш покарання, то на небі його точно нікому не уникнути.